Сьогодні ми в гостях у одного із найуспішніших рестораторів області. Чесно, для мене стало дуже дивно, як людина, яка володіє величезним бізнесом, готова абсолютно відкрито ділитися секретами. Як планувати роботу у колективі? Як подавати їжу, щоб це було якісно та смачно? Як зробити так, щоб клієнт знову і знову до тебе повертався? Сьогодні ми у гостях у Віктора Михайлова. Має бути цікаво. Доброго дня. Добрий день. Дякую, перш за все, що погодилися на інтерв'ю. Для мене, чесно кажучи, було дуже дивно, що це так просто. Я думала, ви такий неприступний, серйозний чоловік, до якого із дурними питаннями ні в якому разі не можна підходити. Ні. Чому так легко? Дивіться, насчет серйозності, далеко не серйозний чоловік. Ні, ну якщо чесно, я хочу вам подякувати за те, що ви цікавитеся такими, як ми. Наша задача – розвивати те, що ми робимо. І я думаю, коли цікавляться такі серйозні канали, як ви, то це зробимо набагато швидше. І разом ми все одно сильніші, бо ви теж закарпатці, ми теж закарпатці, робимо одне діло. Так що, в принципі, подякувати маю я вам за те, що ви цікавитеся нами, а не наоборот. Нам дуже приємно. Ну, в принципі, до камер вам не звикати. Якщо слідкувати за вашою інстаграм-сторінкою, то тут щодня якісь зйомки. Дивіться. Як ви до цього, як ви на це реагуєте? Ну, дивіться, більшість із цього, що робиться, ми самі робимо. Тобто, насправді, ми хочемо создати ажіотаж навколо того, що ми робимо. Чого? Для чого? Для того, щоб люди зрозуміли, що таке закарпатська автентична їжа. Люди, дуже важливо, щоб вони почали поважати себе. Тобто, я коли приходить, у нас є весільний зал, називається «Амур», це не в цілях реклами, але замовляйте весілля. Я шучу. Я думаю, з цим також проблем немає. Да, я шучу. Дивіться, насправді, коли приходять до нас наші гості і приносять, сльозно просять у нас на стіл поставити прошуто або якийсь іспанський продукт, і забувають про те, що у них в коморці стоїть настоящий наш шовдар, і вони не гордяться ним, що у нас є такий, то ми спочатку ми за це дуже сердилися, потім почали це розкладувати на мілкій часті, чого так люди роблять. І на сьогоднішній день ми робимо це дуже просто. Ми приносимо їм іспанський, італійський і закарпатський шовдар і робимо сліпу дегустацію. Виберіть, який вам найкраще подобається. 90% цих людей, які сльозно умоляють нас поставити на їхній весільний стіл іспанський або італійський продукт, вибирають закарпатський шовдар. В сліпій дегустації. Можливо, саме тому, що це ваш шовдар, особливе приготування, може бути чи ні? Ну, ми багато часу і енергії потратили на те, щоб він був іменно такий. Ну, насправді, ми нічого свого не придумали. Ми взяли старі рецепти, дослідили їх, розібрали, може, чуть-чуть десь щось підправили, але основа – це старі, обичні рецепти, які у кожному, якщо дивишся в ту сторону, там 20 кілометрів або 100 кілометрів, йдеш в любе село і кажеш, ребята, ви готували шовдар колись? Так, готували. От сідайте, можете нам розказати? Так, можу. І все. От. Просто ми ходили, як у нас получився той шовдар, який у нас получився, ми ходили в багато сіл. І зібрали з багато сіл багато рецептів, і з цих багато вибрали один, який, на нашу думку, самий ідеальний. А хто вибрав? Ви особисто? Ні, це є ціла команда. Ціла команда. Ну, я теж однозначно приймаю в цьому участь, але не все я рішаю. Ну, рішає більшість. Однозначно. Але зараз ви виготовляєте багато, дуже багато м'ясних, зокрема, продуктів. Можете перерахувати, що це? Можу. Дивіться, ми від голови до хвоста все переробляємо. Тобто ми робимо всі ті автентичні продукти, як раніше, коли кожну перед Пасхою, там кожна сім'я мала свиню, правильно?
І вони вдома робили пікницю, шовдар, шойт, гурку, варили свіжину із цього всього. Ті самі історії, нічого не поміняли. От ми те саме робимо, що робили колись всю життя у нас на нашому любимому Закарпатті. А скільки часу цей запас робиться? На який термін? На день, на тиждень, на місяць? Ну, як правило, ми робимо, як ми це робимо. Ми плануємо з прошлого тижня і відповідно коптимо стільки, скільки ми в прошлому тижні як мінімум продали, і відповідно дивимося там, за якщо вихідні, то робимо відповідно, коригуємо. Тобто того дуже часто у нас буває таке, що в меню чогось нема. Дуже часто люди возмущаються, як так, чого ти не можеш піти, це, ну, у нас нема куди піти. Ми не можемо не купити це в магазині, ми мусимо це приготувати, а для того, щоб приготувати, це ріжеться свиня в понеділок і пішли-поїхали. Набивається середа, четвер, коптиться в п'ятницю, тобто після того, як у нас закінчилася пікниця, слідуючий раз вона може бути лише на слідуючий тиждень, кінець, тобто субота. Не можемо вискочити, купити це кудись в магазин, це категорично заборонено у нас робити. Ми почали це робити там, не знаю, 6 років назад. І при всій повазі до всіх людей, які займаються м'ясом, нам попадалися такі люди, які були не зовсім чесні. До чого я це хочу сказати? Береш м'ясо, через 3 дні він приходить і починає з нашим закупщиком домовлятися про якісь определені там, давайте я вам дам це похуже м'ясо, це чуть подешевше, заморожене, переморожене і всяке польське. Всяка така історія. І в один прекрасний момент ми зрозуміли, що для того, щоб була рівна якість, треба виготовляти своє м'ясо і знати, що їла, наприклад, ця свиня з самого початку. І так у нас з'явився свинокомплекс, відповідно. І насправді, після того, як ми почали купляти ковбасу, дуже швидко зрозуміли, що в ковбасі може бути все. Для того, щоб я лічно відповідаю за кожен кусок ковбаси, який тут дається в ресторані, продається в магазині, в інтернеті, це не реклама, це реально так. Для того ти мусиш знати, з чого вона, що в ній є всередині. Я не можу на когось покластися. У нас є гентиш, який у нас є на території, він працює виключно з того м'яса, яке ми вирощуємо для цих цілей. Ну, це для мене новина, що у вас є власна ферма свиней. Так. І це теж не була концепція. Це життя заставило нас це зробити. З чого ви розпочинали? З якого продукту? Це не було м'ясо, наскільки я пам'ятаю. Це було весілля. Я знаю, там декілька років назад, скажімо так, не пам'ятаю точні дати, придумав собі, що як би добре було робити весілля. Зробили весілля, повісили замок на весільний зал і пішли додому. Це так прикольно. І я думаю, ну давай зробимо. Коли ми почали робити, то я для того, щоб зрозуміти, що таке кухня, що таке їсти, почав розвозити, доставку робити додому. Тобто ми ще строїлися, в нас вже була кухня, ми з кухні почали і почали на кухні варити. Там взяли 2 поварів, я став туди, і ми почали це варити. Я хотів зрозуміти, як це на время варити суп. Ну, розумієте, да, про що я говорю? Тобто, якщо на 13:00 має бути суп, там бульйон доставлений в определену точку, розкручуємо назад, що для цього мало бути зроблено і коли треба починати це робити. Не получалося у нас насправді. Я лічно розвозив їжу, як походив по магазинам, старий пасаж, новий пасаж, привозив їжу і брав обратний зв'язок, як було вчора. Я вчора вам приносив їжу, як було вчора. Ну, багато негатива було, якщо чесно. Холодний суп розлили,
Ну, коротше, я більше супа роздав потім в кінці, чим... Но це було зроблено для того, щоб був дуже хороший опит. І насправді це було прикольно. Чого? Бо це був такий опит, який ти фізично не можеш ніде купити. Ну, тобто, якісь знання, які ти не зможеш купити за гроші. І після цього ми коли відкрили вже весільний зал, через определенний момент, оця тераса, де ми зараз сидимо, це ізначально хотіло тут бути, щоб тут були павліни. Люди, які виходять з весільного зала, тут би подивилися на ці павліни. Ну, щоб вони поки там спілкуються, щоб було їм красиво. Дуже швидко я зрозумів, що павлінам треба давати їсти, і вони нічого не приносять. І для того, щоб було ідеальний смак, ідеальний, рівний, не ідеальний, а рівний смак відбивних, відбивних по-українськи, то має бути серйозна команда кухарів. А для того, щоб була серйозна команда кухарів, вони мають бути в тебе постійно. Тобто не може бути, що ви сьогодні прийшли, завтра пішли додому, післязавтра ще кудись пішли. Ну, це не працює. Для того, щоб були стандарти, люди мають бути наші, ціла команда, ціла історія. І тоді було прийнято рішення, що тоді в місто павлінів ставимо сюди столи і даємо їсти людям. Тут теж і на кухні буде постійна команда, тобто ми будуємо ресторан. І після того, як ми почали тут давати людям їсти, воно все обростало. Воно було дуже неуютно, не було розуміння. Я днем був тут з ребятами, бо коли ти сидиш, тебе є команда, там бармен, офіціанти, адміністратор, і дивляться на тебе, ти прийшов зранку на роботу в 9 годин, і дивляться всі на тебе, ну все, добре, прийшов начальник, що робити? Розказуй. А в тебе нема цих знань. Ну, ти фізично розумієш, що тобі нема що їм розказати. Ти розказав один день анекдоти, другий день ще щось там розказав, третій день зіграв роль, що ти там начальник якийсь. Ну, результатів то нема. А успіху то не принесе? Результата ж то не принесе, це вся історія. І тоді я почав з інтернету. Залазив в Ютуб, зранку приходив з червоними очима, бо цілу ніч не спав, за 4 листком мене, коли ребята через окно дивилися, опять прийшов за 4 листком, що тепер буде. Я приходив, кажу, так, куди ми йшли вчора, то не добре, пішли в ту сторону. Ну, і потім я після цієї інтернетної історії, я пішов по Україні курси. Об'їздив всю Україну. Насправді дуже багато шахраїв і дуже багато цінної інформації. От прям вони 50 на 50. Ну ти мусиш сам вибирати, коли ти сидиш на якихось там непонятних курсах і вони там непонятно про що розказують. Ну для того, щоб ти зрозумів, що це непонятне або понятне, ти маєш набратися як губка цієї всієї інформації. І зато воно не працює по-другому, не можна це купити, це слово «хтось прийде і поставить мені цю роботу», це не працює. Я пробував, чесно, багато моїх колег, вони всі думають, що коли ти приходиш і кажеш, що от у мене прийде там мій шеф-кухар якийсь, я там його купив, непонятно звідки, непонятно де, він мені це все рішить. Він не рішить нічого. Якщо ти сам лічно не вникнеш в цю історію, і ви вмісті з цим крутим шеф-кухарем не зробите то, що ти задумав ізначально. Після цієї історії, коли об'їздив цю Україну з цими курсами, я вернувся обратно. У мене в голові була вже як складена ідея. Ну, треба було її все в голові структурувати, що от послідовність роблю це, потім після того оце. І я думаю, мені треба конкретну людину, з ким я міг би поспілкуватися і розказати йому все, що в мене є в голові. І тоді я просто сів, як тепер пам'ятаю цей день, просто сів, взяв телефон, вбив в Google «Кращий ресторатор України» і в мене вибило Марк Зархін. Це львівський ресторатор, мега крутий чоловік, сама людина і дуже крутий спеціаліст. Реально, це я можу сказати на 100%. Я знайшов його зубного врача.
він наш общий друг з Закарпаття, він домовився через зубного врача, зубний врач набрав Марка Зархіна, що є тут такий хлопець з України, то є з Закарпаття, він би хотів поспілкуватися з вами. Це мега зайнятий чоловік, він мені виділив 15 хвилин, і я сів напроти нього, як тепер помню, і почав свою історію. Ми проговорили 3,5 години, він каже, ну, дуже багато енергії було, ну і тепер є, і тоді, і він це побачив, і направив, ну однозначно він. Тобто не шкода комусь ділитися секретами, однозначно, як я розумію? Наоборот, це дуже круто, всі кажуть, от, це неправильно, не можна розказувати. Ну так, не, бізнес не це велика таємниця завжди. Ні, це зовсім неправильний погляд. Якщо ми говоримо, і це вони, іменно от Марк Зархін, у них є, Марк Зархін – це Кумпель Груп, а у них є, ну, скажімо так, їхні колеги, і у щоденні, у буднях конкуренти – це фест. Но вони, коли є ситуація, вони сідають за один стіл і рішають глобальні питання, як притягнути, наприклад, туристів у Львів. Це вони роблять в місті. Да, це, а в Закарпатті таке є? Ну от я до цього і веду. У нас на Закарпатті употребляють дуже часто слово конкуренція. Насправді я рахую нам до конкуренції іще, ну я не кажу десятиріччя, но роки. Для того, щоб ти доріс до конкуренції, нам треба наладити внутрі на Закарпатті іменно інфраструктуру, що касається їжі. Що це означає? Я як рахую, чого у нас немає конкуренції, це дуже проста історія. Турист, який заїжджає на Закарпаття, він, як правило, тут, не знаю, ну 3-4 дня. За 4 дня він їсть, ну, як мінімум в 5 закладах. Правильно? Бо снідає, обідає і вечеряє десь. Ну, однозначно він це не може рішити в одному місті, бо просто ісходиш із себе, коли ти їдеш кудись на 3 дня, тобі не цікаво в одному закладі їсти, правильно? Якщо в мене буде смачно, а ще в 3 закладах буде несмачно, він, поїхавши додому, 75%, проста математика, несмачно. Це воно більше, як 25%, однозначно. Він що, їде додому і він каже, на Закарпатті було несмачно. Якщо я перестану ділитися з кимось, я не кажу, що я щось знаю, просто щось знаю я, щось знаєте ви, і ми це складаємо в місті, і ми 4 заклади робимо смачнішими. Людина, яка їде на Закарпаття, вона в кінці каже, блін, ну там було смачно. Вона не конкретно не помнить, це порядний Газда, це ще якийсь бренд, непонятно. Вона каже, на Закарпатті було смачно або не смачно. І коли він приїжджає додому, коли його питають колеги, навіть на роботі, ти де був на вихідних? Він каже, на Закарпатті, блін, не їдь туди, бо там не смачно. То мені хочеться сказати, щоб він в курілці, бо вся весь смак інформації в курілці, і в курілці він розказав, каже, слухай, іди туди, бо там баноші, пікниці, гурки, шойти, шовдарі. У нас насправді настільки багата культура, і нам не треба нічого робити. Якщо ті ж львів'яни, той же Марк Зархін, вони придумали галицьку кухню. Її фізично не існує. Вони її докрутили, придумали. То нам це навіть не треба робити. Ми познайомилися з дуже хорошими людьми. Вони займаються вирощуванням форелі, но не промислово, а іменно малими партіями і правильно, як вона в принципі росте, який нюанс може бути у форелі. Тобто вона свіжа, плаває в акваріумі, але це ще не все. Якість риби залежить від того, як вона росла, наскільки довго вона росла, чим її кормили. Ну, вся та сама історія, як і з м'ясом. І тепер ми знайшли ребят, які реально роблять форель, вирощують форель за 2,5 роки, не создають її умови, в яких вона швидше буде рости. І відповідно, якість м'яса зовсім друга. І тепер тестуємо, як ми можемо цю форель, яку вони нам привезли, нашу, кстати, закарпатську,
закоптити так, щоб вона була дуже смачна. І це спочатку ми просто в соляному розтворі коптимо раз, два дня, три дня, пробуємо. Потім додаємо туди щось всередину, дивимося, як вона, там тім'ян, різні спеції, дивимося, як вона. І це процес на 2 місяці. Тобто для того, щоб в магазині людина купила форель і каже, це смачно, ми над цією форелью може такий бути, що ми працювали півроку. Здебільшого, коли людина приходить у ресторан, вона і гадки не має, хто власник ресторану. Вас тут можна зустріти постійно. Чому так відбувається? Ви контролюєте, ви берете повноцінну участь у процесі. Чому для вас важливо бути постійно у вашому закладі? Дивіться, контролюєш – це таке слово. З одної сторони – так, да, контролюєш, з другої сторони – ти фізично не зможеш нічого проконтролювати, якщо в тебе нема системи. Я рахую, що не ти маєш контролювати, а має робити така система, в якій мають працювати твої колеги. І відповідно кожен на процесі має розуміти, що це мій відрізок, я за нього відповідаю, і я за цей відрізок, який відповідаю, звітуюся в оцьому. І оцей він відповідальний за ці 5 відрізків. І все отак. Ну, наприклад, якщо беремо Гентеша, так, це людина, яка ну, архіважливий в нашому меню. Тобто у нас 80-70% меню – це, в принципі, ми виготовляємо через Гентеша. Є людина спеціальна, яка кожну партію з того, що приготовлює Гентеш, вона йому робить план, він цей план виконує, цим же вона контролює то, що він виготовляє. Наприклад, ви сьогодні набиваєте гурку і набиваєте пікницю. Вона до вас приходить, бере у вас кусочок гурки, кусочок пікниці, йде на кухню, їй це готують, і вона це нарізає, пробує. Смачно. Все. Ми цій людині довіряємо її смаку. Правильно? І вона виставляє в групу, що це ок. Якщо не ок, збирається цілий консиліум. Чого не ок? Ну, і от так це працює. Це не працює по-другому. Тобто, то, що насправді я тут можу сидіти 24 години, але я не зможу все проконтролювати. Ти мусиш поставити систему, в якій має працювати весь механізм, який в кінці, коли ви приходите, от ви з'їдаєте от таку тарілочку, правильно? Тут є крумплі, солонина, пікниця, гурка. Ну от за цим продуктом слідкує 4 чоловіка, щоб ці 4 продукти вони поставили вам в тарілку, і ви за минуту їх з'їли. Зазвичай, коли до вас приходять люди, дуже багато туристів тут можна помітити, вони не приходять сюди випадково. Вони вже добре знають про це місце, правда? От приходять, що люди від вас очікують, що одразу просять? Ну, люди, першим ділом, вони, їм цікаво закарпатське. Це однозначно, якщо ми говоримо про туриста. Ну, насправді, не все туристу цікаво лише закарпатське. Тобто, буває дуже часто, коли люди приходять, і вони, як я тільки що казав, вони хочуть поїсти смачно. Тобто, я, мені кажеться, не грає ролі, що ти даш людям. Ну, в принципі, ми не ділимо турист і не турист. Нема такого. Це дуже велика кількість людей. І нам дуже прикольно, коли піднімається настрій у людей від того, що вони в обід будуть обідати у нас. І це для нас, ну, це для нас більше, як гроші. От коли люди вдячні за те, що ми люди цінять, і вони вдячні за те, що ми робимо. Ну, в принципі, для них. Великий акцент ви робите на соціальній мережі. Наскільки це забирає багато часу і наскільки це складна робота? Для того, щоб це робити хоч якось, я розумію, що ми до красивої картинки, до хорошої, цікавої, скажімо так, навіть не красивої, а цікавої картинки, нам іще далеко. І це забирає час, іменно вивчення цього попиту. Ну, я розумію, що це майбутнє, і це треба робити. І мені, якщо чесно, подобається розказувати людям і чути від людей обратний зв'язок, що коли ми
чомусь могли людям допомогти. Наприклад, дали якийсь рецепт, розказали комусь про щось. Ну от ми хочемо зробити соцмережі для тих, кого цікавить то, що робиться за кулісами цього. І іменно по максимально чесному. Тобто ми хочемо показувати все, наші факапи, наші як ми йдемо до чогось, ну все хочемо показувати. Не все це виходить робити цікаво, оце треба навчитися, щоб це все зробити цікаво. Ну, для когось цікаво, для когось не цікаво. І ми не ганяємося за підписчиками, ми ніякі там не блогери, нічого. Ми просто це показуємо наші будні, скажімо так. І все, наші будні. Наші соцмережі – це наші будні. А наше меню – це наш праздник, коли ви приходите до нас, і це свято, правильно, для нас. І ми це показуємо. Тому кожному варто в соціальні мережі зайти подивитися, а сюди прийти спробувати. Так, ну у мене іменно Віктор Михайлов – це реклама. Да? Я надіюся, не виріжете. Домовимося. Можете підписуватися на Віктора Михайлова в Інстаграмі, в Фейсбуці, і там ми стараємося показувати іменно то, що ми робимо наші будні. А уже на сторінках «Порядний Газда», «Мала гора», «Амур» там показуємо уже то, що цікавить тих людей, яких не цікавить закулісся. Дякую вам дуже гарно, що прийняли нас у себе в гостях. Бажаємо вам успіху. Ну, якщо будуть якісь новинки, ми обов'язково завітаємо. Дивіться. Ці двері все для вас відкриті. Знаєте, мій номер, дзвоніть. Я, ну, насправді для мене велика радість розказувати про Закарпаття, про закарпатську кухню і іменно закарпатцям. Для того, щоб закарпатці полюбили свій край і ми в місті змогли зробити то, чим будуть наші діти і внуки гордитися. Бо якщо дивитися, аналізувати Італію, у якої є 15 продуктів, це пасти, піци, різотто, який знає весь світ. Ну реально знає весь світ. Тобто вони з 15 продуктів зробили бренд. Я рахую, на Закарпатті є 40 продуктів, яких можна зробити світовий бренд. І ну, для цього треба і я, треба і ви. І треба кожен із тих глядачів, який подивиться цю передачу, і я не знаю, що він робить, ну, наприклад, це не грає ролі, там, виготовляє якісь там сумочки, що треба переживати за якість, бо італійське, в першу чергу, асоціюється з якісним. Закарпатське – не все так. От для того, щоб асоціація закарпатське тире якісне, треба перестати продавати перепалений мед в банках, засунутий туди якоюсь непонятною гілкою чогось непонятного, і розказувати туристу, що це мед. Турист не дурак, він не вернеться до нас, якщо ми будемо з ним непочесними.